Христос Воскрес! Щиро вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, з найбільшим і найзвеличнішим святом із всіх свят – святом Світлого Христового Воскресіння. Це свято, до якого ми йшли подвигом Святої Чотиридесятниці, шляхом, який викриває нам всю ту любов і той жертовний подвиг, який Христос приніс заради кожного із нас. Адже саме та любов, з якою Христос прийшов на землю, увінчалася тим, що Він постраждав за гріхи всього людства. Постраждав, і саме цьому навчає і кожного з нас, навчає нас і любові. Адже якби не було зради, розіп'яття, покладання у гроб, не було б і воскресіння. І сьогоднішнє свято надихає кожного з нас до того, щоб ми із своєю любов'ю наблизилися до Бога. Наблизилися не словами, а наблизилися і своїми справами. Це свято і найбільше, тому що ніхто не зміг зробити того, що зробив і Господь, прийшовши у цей світ. І своїм воскресінням, своїм смертю і життям Господь надихає і своїх учнів, апостолів, які стали першими благовісниками Святого Євангелія. Адже і апостол Павло, звертаючись до Коринфян, і говорить: «Якби Христос не воскрес, то марна була б і наша віра, марна була б і наша проповідь». Ми бачимо, що свято Воскресіння Христового слугує фундаментом нашої віри, слугує фундаментом розбудови церкви. Адже якщо ми споглянемо на історію створення і існування церкви в перших віках християнства, ця історія наповнена життям і свідченням мучеників, мучеників, кров яких є теж фундаментом створення церкви. Адже смерть не зруйнувала церкву, а навпаки стверджувала тих людей, які стояли у вірі за Христа. Саме Христос, який був центром віри мучеників і укріпляв їх у своїх силах, тому що вони помирали не за себе, а вони вірили і у теж воскресіння разом із Христом. І ми з вами, дорогі браті і сестри, теж повинні надихатися цією вірою. Які б перед нами не ставилися випробування, ми завжди повинні твердо вірити в тому, що неможливо людині, те можливо і Богові. І зараз і це світле свято ми теж зустрічаємо в умовах випробування кожного з нас. Випробування і на нашу віру, випробування і на нашу стійкість. Адже повинні ми підтримати і тих, хто зараз з причин хвороби не може зустрічати це свято у родинному колі. Підтримати і тих, хто проявляє і свою жертовну любов і сили для боротьби зі страшною хворобою. Підтримати і тих, хто знаходиться і зараз в зоні бойових дій. Підтримати і тих, хто чекає їх повернення цілими і неушкодженими у свої домівки. Свято Воскресіння Христового свідчить нам і про те, що Господь своїм воскресінням перемагає дві найбільших біди, яких ми теж боїмося – це смерть і гріх. Хтось може сказати: адже люди і далі продовжують помирати. Звісно, люди помирають. Але віруюча людина знає, що і зерно, яке падає в землю, теж проростає згодом і дає нове життя. Так і людина, яка помирає у Христі, теж разом з ним і воскресне. Хтось може сказати, що людина і продовжує чинити гріх. Людина продовжує чинити гріх, але Господь дає людині і ті ліки, і способи, з яким можна боротися проти гріха. Адже без Бога ми гріх не зможемо подолати. І ми, пройшовши шлях Святого Посту, під час якого ми теж боролися з власним гріхом, усвідомлюємо, що і своїми гріхами ми теж розпинаємо Христа. Тому зичу кожному із нас, щоб вічне, живе Слово, стверджуючи про Воскресіння Христово, було девізом у нашому житті, щоб ми намагалися пронести його через нашу думку, через наше все життя, щоб наша зустріч з Богом була очікуваною. І хай милосердний Господь укріпить кожного з нас на цьому життєвому шляху, де б ми не знаходилися і перед якими викликами ми б не стояли. Зичу всім пасхальної радості і вітаю вічно живим апостольським вітанням: Христос Воскрес! Воістину Воскрес Христос!